Сьогодні у випуску. Міліція може стати міською. Правоохоронцям дають ще один шанс бути з народом. У Львові розпочали підготовку до реформування міліції. У планах створити муніципальний підрозділ, який би підкорявся громадськості. Читання врятує. На схід передадуть книжки, які змінять погляд тамтешніх українців на свою історію. До акції може долучитися кожен. Книжки можна приносити з середи по п'ятницю до обіду у будинок вчителя. Бог об'єднує. Римокатоликам передали віднайдений портрет митрополита. Його відшукали у греко-католицькому храмі. Єдиний оригінальний портрет митрополита Піштика відтепер у митрополії римокатоликів. Вітаю, ви дивитесь головні новини Львова. Аналізуємо події дня, що минає. Вимагають підмоги майже 20 родичів військовослужбовців 80-ї окремої аеромобільної бригади. Прийшли під військову частину, що на вулиці Стрийській. Їхні сини та чоловіки перебувають в Луганському аеропорту. Родичі десантників вже не вперше вимагали у керівництва, аби їхніх хлопців не залишали на призволяще. Як стверджують батьки військових, підмога бійцям потрібна вже давно, проте її не надають. Хлопців постійно обстрілюють терористи, тому потрібна і медична допомога. Батьки стверджують, у військових немає ані харчів, ані води, ані медикаментів. Аби керівництво почуло вимоги родичів, вони спершу збиралися перекривати рух Стрийською трасою, проте до обурених батьків вийшли представники керівництва частини і запросили на розмову. Журналістів туди не впустили, мовляв, будь-яка інформація, що стосується особового складу, є закритою. Як повідомили батьки, керівництво військової частини пообіцяло донести київським головнокомандувачам їхні вимоги. Родичі ж кажуть, якщо на днях підмога військовослужбовцям не надійде, то вони поїдуть в Київ пікетувати адміністрацію президента. Ми вимагаємо, щоб їм надали допомогу. Першочергово, щоб їм надали військову підтримку, щоб їм надали гуманітарну допомогу, для того, щоб хлопці могли нормально хоча б відпочити, змогли поїсти нормально, попити і йти далі обороняти державу. Тому що з такими силами обороняти далі, я не знаю, чи вони зможуть. Нам зараз прийшло розпорядження, заборона висвітлення будь-якої персональної інформації в мас-медіа для запобігання тиску на військовослужбовців. За 4 дні 6 бусів продуктів, харчі для наших солдатів на сході збирають громадські активісти. Волонтери стоять у супермаркетах та на ринках і закликають львів'ян підтримати армію. Лише за 4 дні назбирали так 18 тонн круп, макаронів та печива. Повантажили усе це в буси і відправили безпосередньо до 2 батальйонів у зону АТО. У футболках допомога армії вже 3-й тиждень. Волонтери стоять у супермаркетах та на кількох ринках. Покупцям роздають перелік продуктів. Після каси багато хто повертається. Приносять товар, залишають нам, або якщо мала кількість, залишають в корзину, ставлять. Якщо ні, то пакетами залишають нам. Буває таке, що люди купують якусь там маленьку водичку одну собі, а великі пакети купують і лишають для військових. Куди саме повезуть цю їжу, люди зазвичай не розпитують. За день у великому магазині, розповідають волонтери, продуктів можуть назбирати коли 200, а коли і 500 кілограмів. Тому що наші хлопці там за нас борються, і ми хоча б щось маємо робити, допомагати, чим можемо. Я віддала цукор і сіль. Ще треба буде, в мене просто більше грошей не було. Навіть, здавалось би, така незначна підтримка на війні для хлопців буде помічною. Мівіна для них як сухпайок. Ми пакуємо зразу вже в пачки і пересилаємо їм. Стараємося вже в супермаркеті, бо на складі там дуже багато роботи. А на складі і справді. Хлопці рясно вкриваються потом і не мають перепочинку. За день спакували 6 бусів. Хоча вивозять продукти на схід щоразу по-різному. Останнім разом залізниця нам виділила вагон безкоштовно. Щиро вдячні їм за це. І, в принципі, вагон львів'яни назбирали вагон продуктів, і цей вагон поїхав нашим хлопцям на схід. Кожен раз нові люди, які зголошуються, які кажуть, ми можемо допомогти. Тобто, коли йде мова за оплату, ну, в принципі, нас ще ніхто навіть грошей не просив. Тобто, всі розуміють, в когось десь хтось з родичів, знайомих воює, і це все безкоштовно. Люди допомагають, чим можуть. Днями завантажені їжею буси надіслали навіть з Яворова та Золочева. Усі вони поїдуть колоною у супроводі військових та самих волонтерів. Майже у кожній машині, окрім загальних, є й іменні пакунки. Коли батьки чи родичі чи знайомі передавали своїм друзям з номером телефону,
з прізвищем, ім'ям, тобто вони будуть доставлені відповідно до тих бійців, яким це направлялося. Загалом до такої допомоги армії долучилися понад 15 громадських організацій, але помічників бракує. Їх чекають у штабі допомоги армії на вулиці Наливайка. Шукати волонтерів можна також у соцмережах. Ірина Вещишин, Олексій Шелковий, Юрій Герасимов. Головні новини Львова. Інтелектуальним фронтом із заходу на схід у Львові започаткували проект «Відкрий український, підтримай український Донбас». На Галичині збиратимуть книжки та компакт-диски із музикою, передаватимуть на Донеччину і Луганщину місцевим мешканцям. Від ранку біля будинку вчителя гуртується інтелігенція. Письменники, артисти, співаки приносять літературу, періодику та національну символіку. Із львівськими активістами сконтактувалися колеги зі Сходу. Кажуть, там поміж місцевими є великий попит на українське слово і пісню. Зараз ми хочемо створити своєрідний такий інтелектуальний фронт. Туди активістам з рук в руки, наголошую, будемо передавати цю літературу. Це не буде якимось прогнилим організаціям, формальним. Це з рук в руки. Ми вже зараз там маємо налагоджені контакти, і це будемо робити. Більше десятка своїх праць приніс член Національної академії наук України Михайло Голубець. З відкритою душею, з запалом, з бажанням ще щось своє докласти також до цієї важливої справи, яка робиться в Україні. Бо якщо сказали, що дати треба, будемо давати книжечки для Донецька, то маємо давати не тільки книжку, все, що можемо. Свої твори письменник Богдан Стельмах передає не тільки для мешканців Донбасу, а й нашим воякам на передовій. Окрім військової амуніції і матеріальних благ, вони потребують і моральної підтримки, вважають літератори. Тут вірші про Україну. Я думаю, що тим хлопцям вони там знадобляться. Нам важко оцінювати авторам, але як я не раз зустрічаюся з людьми, то просто дивуюся, наскільки слово тримає їх на дусі. А от книжка «Тарас» про Шевченка, драматична така поема, тетралогія, то вона і від кулі може захистити. Правда? Співаки зносять свої аудіоальбоми. Навіть сьогодні пісня, вона теж потрібна для моральної підтримки. І хочу просто звернутися і сказати: Донбас, ми з вами, ми разом. Слава Україні! Усі охочі можуть приносити книжки у будинок вчителя щосереди і п'ятниці до обіду. А перші зібрані речі повезуть на Донбас уже цієї п'ятниці. Це лише перший етап проекту. Далі львівські літератори і артисти особисто поїдуть на схід для живих зустрічей. Активісти хочуть поширювати українську літературу і у Криму, і навіть серед української діаспори у Росії. Марічка Крижанівська, Мар'ян Павлик, головні новини Львова. Терористи можуть бути серед нас. Управління СБУ просить мешканців бути пильними і повідомляти про підозрілих осіб на телефон довіри за номером 298-66-22. Завдяки громадськості, а при управлінні СБУ на Львівщині діє громадська рада, правоохоронцям вже вдалося затримати кількох росіян, які приїхали до Львова не з туристичними намірами. До прикладу, троє громадян з сусідньої держави планували назбирати негативну інформацію, аби далі у ЗМІ та інтернеті дискредитувати українців. Однак їх з території держави вислали і заборонили в'їзд на 3 роки. Також повернувся додому і член російської радикальної організації «Русь», який планував заворушення в регіоні. Окрім того, правоохоронці затримали бойовика, якого в Україну запросили друзі по службі в Чечні. Обіцяли йому за участь в так званих сепаратистських організаціях Донецька і Луганська заробітну плату від 1,5 до 2 тисяч доларів США плюс винагороду за проведення і участь в тих операціях. Нами ця людина була виявлена і видурена за межі України. Її також закритий в'їзд на територію України на 3 роки. Міліція під пильним контролем народу. Зі Львова почали реформувати правоохоронні органи. 90 експертів розроблять основні напрямки змін. Серед пріоритетів – створення місцевої міліції та підпорядкування її місцевій владі. Саме зі Львова, де найактивніша громада, вирішили розпочати реформування міліції. Результати новації розповсюдять в Україні. Насамперед, прискіпливо проаналізують, хто є хто серед особового складу, порадяться, як стати самостійнішими і не чекати лише команд з міністерства та ефективно працювати. Ми хочемо зрозуміти, як оцінюють
вів'яни роботу міліції, що вони очікують від цієї реформи, якою вони бачать реформовану міліцію. Є важливим питанням зрозуміти, які є проблеми у Львівської міліції. Є ідея ДАІ та муніципальну міліцію підпорядкувати місцевій владі. Місцева міліція – це орган міліції, який підпорядкований органу місцевого самоврядування. Він фінансується з місцевого бюджету і працює під контролем місцевої громади. У ратуші погоджується, створення муніципальних дружин підніме рівень довіри до людей у погонах, тож готові знайти у бюджеті для нового підрозділу гроші. Правоохоронна діяльність повинна бути делегованим державною повноважень. І ми, маючи додаткові кошти, як різницю між бюджетних трансфертах, і отримуючи частину коштів за рахунок власних надходжень, ми можемо в повній мірі забезпечити правоохоронні органи і технічно, і відповідним рівнем заробітної плати, і тоді, звичайно, вимагати з нього того рівня надання послуг по безпеці. Допоки експерти аналізують стан підрозділів, львів'яни вже готові дати свою оцінку силовикам. Довіри такої повністю немає, але зараз, я бачу, її багато на вулиці, зараз дуже багато вони ходять і патрулюють, не видно, що працюють. Її довіра трошки збільшується, але реформувати все-таки потрібно. Не можна все огульно міняти, але кістяк і основа – це нові люди, не запрямовані. Тоді буде все це, прийшла Грузія і інші країни. І ми не є інша країна, яка такий шлях не пройшла. Зміна людей. Тепер за міліцією ще й наглядатимуть представники громадських активістів та журналісти, які об'єднались у раду. Я думаю, що наглядова рада зможе впливати на, якщо не на перебіг реформ, то на їхню прозорість. Тому що, ви розумієте, якщо глянути на список комісії, так, там експертної групи, яка здійснюватиме реформи, це міліціонери. Тобто це представники цієї системи, яка сама себе зберігає і змінюватися не прагне насправді. Чимало міліціонерів хочуть змін, каже Роман Баховський, один з ініціаторів реформування міліції. За новою реформою кількість силовиків пропонують зменшити з розрахунком 150 міліціонерів на 100 тисяч населення. Керівників мали б призначати депутати місцевих рад. Допомогти впровадити усе задумане у львівській міліції готові навіть у фонді Сороса. Відбувались переговори з Міжнародним фондом відродження, зокрема з представником Джорджа Сороса, який приїхав з Сполучених Штатів сюди. Фінансування буде поступово, треба просто виставляти конкретні завдання щодо фінансування. Готову модель трансформації міліції подадуть у профільне міністерство у жовтні. Ольга Зеліско, Роман Миленький, головні новини Львова. Львів'ян запрошували на корумповане весілля молодята, прокуратура та суд. Символічний викуп організували, аби відпустили, на думку пікетувальників, незаконно ув'язненого Романа Куриласа, який 2 роки сидить у СІЗО за квартирне шахрайство. Біля апеляційного суду, що на площі Соборній, акордеоніст та трубач грали весільний марш, а дружки пригощали випивкою з чаю та цукерками. За словами організаторів креативної імпрези, люстрація суддівських органів влади – це кінцева мета щотижневих таких акцій. Нагадаємо, з липня під цим же ж судом активісти спалили суддівську мантію, а згодом 10 липня принесли труну до центрального входу суду і грали тут похоронні марші. Нині на весілля до пікетувальників ніхто з суду не виходив. Полювала на імена та дати народження. У Львові спіймали жінку, яка спилювала таблиці з надгробків. Затримали зловмисницю на Гарячому, на Личаківському цвинтарі. У сумці вона мала інструменти, відклеєні таблиці та літери з пам'ятників. На одних надгробках не вистачає літер, на інших – імен та прізвищ. І таких могил на Личаківському щонайменше 11. Елементи з бронзи, латуні чи міді впали в око 50-річній жінці. Її охоронці цвинтаря затримали на місці злочину. Їй не важко було зняти, бачите, тому що ці кріплення, вони вже були такі практично поржавілі. І я думаю, викруткою вона відтиснула, відламала оцей напис. Тобто
Ну, не проблематично це було їй зробити. І так, бачачи її почерк, це вона якраз дивиться, що легко відламується і неміцно тримається, це вона якраз і витягає. До жінки охоронці приглядались кілька днів. Підозріла особа із двома сумками потрапила в об'єктив камер спостереження. На відео помітили, як вона заховала торбу між могилами. Згодом в такій сумці виявили 12 таблиць та кілька десятків літер. У неї був повний набір інструментів. Це викрутка, ключі, напильник. Вона дуже нахабно себе поводить, робить вигляд, що вона тут молиться, прибирає могили, тобто зразу влаштовує якісь такі, така нестандартна поведінка в неї, ніби до неї там хтось причепився туди і так далі. Тепер жінці загрожує від 5 до 12 років ув'язнення за наругу над могилами. Крадійка не має визначеного місця проживання і з багатим минулим. Залишила дитину в притулку, неодноразово відбувала покарання в місцях позбавлення волі. Під час своїх показів вона вказала, що дане кримінальне правопорушення вона скоїла з корисливих мотивів, оскільки не мала за що проживати, і викрадене з цвинтару вона мала намір реалізувати у пунктах прийому металобрухту. Наразі жінка під вартою, а за подібні крадіжки вона вже раз уникла покарання. Працівники цвинтаря затримували мисливицю на кольорові метали наприкінці березня. Вікторія Іваскевич, Олексій Шалковий. Головні новини Львова. Пішов і не повернувся. Родичі розшукують чоловіка, який пішов з дому в неділю 13 липня та не повернувся. Лисак Григорій Максимович, мешканець Золочева. Чоловікові 74 роки, він приблизно 160 сантиметрів зросту, худорлявої статури, волосся темне, сивиною, смугляве обличчя. Хворіє на склероз. Вийшов з дому в синій футболці, коричневому піджаку, чорних штанях та чорному кашкеті на голові. Останнє лисака Григорія Максимовича бачили на Золочівському залізничному вокзалі. Рідні просять допомогти знайти чоловіка. Усім, хто має хоч якусь інформацію, просять телефонувати за номерами телефонів, які зараз на екрані. Я хочу звернутися до людей, може хто бачив, може хто чув, щоб допомогли нам в нашій біді. Таких особливих дуже немає, але одне те, що він може так відкрити рот і язика висунути. Чи йому дихати заважає, як йде чи що, то він може бути таке. Одна церква з подарунком до іншої. Греко-католики подарували римо-католикам оригінальний портрет їхнього ж митрополита Франца Піштика, який опікувався мирянами ще у 19 столітті. Такого твору поляки не мали і не думали, що він існує, адже змальовували образ з натури. Митрополитчі палати римо-католиків ще до війни тут жили всі їхні митрополити. Теж буде жити наш архієпископ зі своїм помічником, єпископом і буде знаходитись управління Львівської архідіцезії. То тут є зараз портрет митрополита? Так, так. Колишнього? Колишнього, так, є. Прошу. Нас ведуть показати портрет митрополита Франца Піштика, який напередодні отримали в дарунок. Саме цей архієпископ ще у 19 столітті заклав перший камінь цієї ж будівлі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Його тут немає. Це є єпископи, які жили до війни в цьому митрополитчому в палаці, і ми бачимо ці останні єпископи. Знаємо з історії, що святий Йосиф Більчевський відновив цей будинок, який був побудований за єпископа Піштака. Однак навіть у бібліотеці, де зараз зберігають портрети всіх львівських та галицьких митрополитів, портрет не знаходять. Виявляється, реліквія у приватному помешканні наступника Піштика митрополита Мечислава Мокшицького. Він знаходиться зараз в домі архієпископа. Він його забрав і він піде до нашого музею. Його тут нема? Його тут немає. Ми можемо побачити копію цього образу з того самого часу. Франц де Паула Піштик. Оригінал портрета цього митрополита з'явився у поляків несподівано. Тільки бачив, як зостав в Рейншоне. Я лише бачив, як портрет вручали архієпископу, але де він взявся, не знаю. Відомо мені, що подарував його архієпископ греко-католицький. Подарунок справді підготували греко-католики. Портрет знайшли 3 роки тому у храмі святих Петра та Павла, коли ця святиня слугувала ще складом для книг.
однак вже готувалася до богослужінь. Коли ми, зрештою, також перевозили різні речі, поламані лавки, різні дерев'яні частини вівтарів, ми також серед сміття знайшли портрет латинського римо-католицького архієпископа Францішика Пістика. Це є оригінальний портрет, який було змальовано так зване з натури. Таким цінним подарунком обидві церкви засвідчили, що Христос всіх об'єднує. Оксана Сниш, Роман Маленький, головні новини Львова. Вони нам, а ми їм. Політехніка польського міста Лоць продовжила договір про співпрацю із Львівською. Відтепер щонайменше 5 років поляки і українці співпрацюватимуть. Підписаний договір дозволить проводити польсько-українські дослідження, обмінюватись викладачами та аспірантами, аби ті отримували новий досвід викладання. Додамо, що Львівська політехніка співпрацює чи не з усіма технічними вузами Польщі, а ще й з університетами Франції, Німеччини, Великобританії та Канади. До Польщі та України навзаєм їздитимуть студенти, вони навіть зможуть отримати подвійні дипломи та матимуть шанс постажуватись за кордоном. Обмін студентами визначає, що наші студенти виїжджають вчитися в Польщу, причому вони можуть навчатися там один семестр, потім повертаються в Україну, так же само, як і польські студенти. Поки що це є угода підписана на 5 років. То не є перша умова між нашими. Це вже не перший договір між нашими університетами. Декілька років тому схожий документ підписав попередній ректор Лодзінської політехніки. З того часу ми дуже близько співпрацюємо. У львівських університетах визначили рейтинг популярних професій. Сьогодні вступники обирають юридичний, іноземний, стоматологічний факультети. Кожен абітурієнт запевняє, його професія найважливіша. У Франковому університеті популярними залишаються ті ж спеціальності, що й минулого року. Це, зокрема, факультети юридичної, іноземних мов, географічної, міжнародних відносин. Здобуття фаху на ці напрямки коштує по-різному. Максимальна вартість навчання складає на факультетах юридичному, факультет міжнародних відносин, міжнародна економіка, яка коливається в межах 17 тисяч гривень. У Львівській політехніці прийом студентів відбувається за 63 напрямками, проте найпопулярнішими залишаються одні й ті ж. Кількість державних місць від 130 до 13, залежно від факультету. Кожного року користуються популярністю то комп'ютерна науки, комп'ютерна інженерія, з технічних спеціальностей, з економічних, міжнародна економіка, економіка підприємства, облік і аудит, з гуманітарних, соціальна робота, соціологія, туризм користується, практична психологія, правознавство. Очевидно, вони користуються популярністю, бо ринок праці їх потребує, і вступники очікують, що вони легше знайдуть роботу. Цьогоріч у медичному університеті на факультеті лікувальної справи усі студенти навчатимуться на бюджеті. На сьогоднішній день традиційно найбільше подано заяв на лікарські спеціальності, це лікувальна справа, педіатрія, ну і також доганяє їх стоматологія. Натомість абітурієнти у Львові подають документи на декілька спеціальностей та у кілька вузів. Подавати документи на геодезію, картографію землеустрою. Ну, я на хімтехнології, хімічні технології. А в чому полягає важливість, на вашу думку, вашої професії? Земля, вона є, і землевпорядкування буде завжди. Завжди будуть якби користуватися землею. Стоматологічний і лікування справи. Серед абітурієнтів є й такі, які обрали собі професію уже давно. Як на мене, найкраща професія – психолог, адже ми взнаємо людей, ми взнаємо себе, лікуємо людські душі завдяки словам. І я вже давно обрала собі саме цю професію. За останніми списками на юридичний факультет подано 1543 заяви, хоча місць є лише 500, а на ІНЯ зголосились 2822 абітурієнтів. Це вже в 5 разів більше, аніж зможуть взяти. Зоряна Казмірук, Роман Миленький, Юрій Герасимов. Головні новини Львова. І перед вихідними знову про безпеку. Вже за цей рік прозора вода забрала життя 50 людей. Четверо з них неповнолітні, тож надзвичайники влаштували показові навчання, аби вкотре нагадати нам правила поведінки на воді.
На навчаннях усе показово. Рятувальники прибувають блискавично, а псевдопацієнтам чекати не доводиться. Натомість в житті бідкаються ті ж ескулапи, швидка їде зовсім не так швидко, як би цього хотілося. Відтак оточуючі на пляжі мають надати долікарську допомогу. З цим, власне, і є найбільші проблеми. Люди в нас не вміють надавати медичну допомогу долікарську, тобто до приїзду бригади. Люди невчасно звертаються в нас, дивляться дуже довго, як людина там борсається, і це є час, втрачений час. Навіть у воді людина може отримати важкі перелами. Відтак радять медики, в жодному разі не трясти потопельника. Головне – це звільнити дихальні шляхи. Легенди організатори обрали дві. Це найрозповсюдженіші випадки – травмування об моторний човен і запливання за буйки, переоцінивши свої можливості. Пан Леонід каже, має бути культура відпочинку. Хто пускається берега, той і має проблеми. Багато хто зловживає, потім лізе в воду. Якщо людина нормальна, то нічого не стається. То є питання виховання людей, внутрішньої культури людей. Адміністрація ж озера Задорожнього бідкається. Мають мороку із певними групами таких відпочивальників, які плювали на застереження та інформаційні таблиці. За ними особливо пильно стежать тутешні рятувальники. Утім, і вони безсилі. Шановні відпочиваючі, будь ласка, слідкуйте за своїми дітьми, не залишайте дітей на водоймі без нагляду. Рятувальник не має права силоміць витягувати людину з води. Ну і в основному наслідок цього стаються випадки. Відмуштровують свою тактику нині і водолази. Вони вже остання інстанція. Саме цим чоловікам доводиться витягати з води вже бездиханні тіла. Проблемні ділянки – річки. Зовсім недавно ми мали випадок, що дівчина втопився. Нам доводиться розтягувати, практично розбирати самі ті затори з гілок, з дерев, щоб звільнити доступ водолазу до місця, де було якраз нещасний випадок. Надзвичайники твердять, навчання організували через сплеск невтішної статистики цьогоріч. Кількість смертей на воді зросла. З початку року ми вже маємо 50 загиблих людей, з них 4 дітей. На сьогодні на Львівщині тільки 17 водойм отримали належні паспорти. Це означає, що там є рятувальний пост. Тож купатися аби де надзвичайники не радять. Попри те, що спасіння потопельника – справа рук самого потопельника. Віталій Кубліков, Володимир Квятковський. Головні новини Львова. І далі наші традиційні рубрики. Побачимось. Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому. У селі Свірж вперше влаштують фестиваль «Легенди Свіржа». Хочуть привернути увагу до цієї пам'ятки – місцевого замку. У суботу та неділю там будуть етнорок-концерти, ярмарок та найголовніша – реконструкція бою. Відтворюватимуть облогу замку козаками, яка сталася у 17 столітті. Демонструватимуть три напади на замок. Дотримуватимуться стилізації часів козаччини. В суботу в нас буде дві реконструкції бою. Це буде нічна реконструкція, це буде в ніч суботи на неділю. Вона буде підсилена таким феєричним шоу спалення села, солом'яного села. Усіх охочих скликають на майстер-клас іконопису на склі. Така атракція відбуватиметься у суботу у Національному музеї. Цього літа там пропонують чимало майстер-класів для дорослих і дітей. Для цього не обов'язково мати художні обдарування і навички. Художники вчать створювати яворівську іграшку, вибійку на тканині та найбільше львів'ян хоче навчитися малювати ікону на склі. Буквально за кілька годин ми можемо створити традиційну гуцульську ікону на шклі, власне, таку ікону, яка малювалася в 19 столітті, яка була поширена на Гуцульщині, в Карпатах. На жаль, ця традиція була втрачена. Два львівські театри запрошують на закриття сезону. Заньківчани останньою виставою у цьому творчому році обрали комедію «Криза». Її зіграють у неділю. У відпустку цього тижня йде і львівська опера. Завершують своїми найяскравішими виставами. Закриваємо сезон оперою «Верді Аїда». Прекрасна вистава. Перед тим, це буде п'ятниця, в четвер ми покажемо «Дон Кіхот» балет. Чого хоче кожен, хто розпочинає ремонт ванної кімнати? Щоб все було красиво, швидко і недорого. Заїжджайте у торговий центр «Три слони». Економте час та гроші. «Три слони» – все для ванної кімнати. Кільцева дорога, виїзд з Городоцької.
Мої шанування, спортивні новини до вашої уваги. Карпати знають, коли розпочнуть сезон. Перший тур нового чемпіонату України львів'яни зіграють у неділю, 27 липня. На виїзді зелено-білі поміряються силами з Ужгородською Говерлою. Ведмеді попередній сезон завершили на 13-му місці, леви на 11-му. Минулоріч команди обмінялися домашніми перемогами 1-0. Боротьба на кортах. Більше 60 тенісистів змагаються на Кубку Зенона Домбровського. До Львова з'їхалися юні спортсмени із 10 українських міст. Визначають найспритніших у трьох вікових групах – до 10, 12 та до 16 років. На львівських кортах гаряче. І не лише через спекотну погоду. Тенісисти – це крок до своєї мети. Зараз змагаються за вихід у фінал. Впевненості спортсменам не позичати. Якщо постараюсь, думаю виграти, бо я настроєна дуже на гру, думаю виграю. Перед вирішальними іграми майстри ракетки намагаються усунути всі свої помилки, аби у фіналі виступити бездоганно. Можу додати більше якби, потужності в удару, якби, більше дожимати якби, і більше вигравати виграшних м'ячів. Боротьба за призові місця точиться в одиночному та у парному розрядах. У одиночних треба виправити самого себе. Можна використати те, що ти тренуєш на тренуваннях. А в парних розрядах краще також через те, що в тебе є напарник, який може завжди тебе підстрахувати, допомогти тобі. Старші тенісисти грають до двох поразок. Молодші спортсмени, перш ніж вийти у фінал, спершу мають зіграти із кожним у своїй групі. Напевно, витривалість, тому що треба буде терпіти і довго грати. Це буде довгий і важкий матч. На цьому турнірі потішили учасники зі східних та південних областей. Після довгої перерви вони врешті наважилися приїхати до Львова. Давно до нас не їздили зі сходу України. З півдня. От на цей турнір приїхало 5 учасників з Донецька, з Одеси є учасники, з Києва. Призерів турніру визначать у п'ятницю. Переможці додадуть по 30 очок до національного рейтингу. Уже відомо, що серед хлопців будуть два львівсько-донецькі фінали. Серед дівчат – один львівсько-одеський. Також у вирішальних поєдинках зійдуться між собою львів'янки. Марічка Думич, Роман Миленький. Головні новини Львова. Перші фото з Суперкубком. Трофей, який у вівторок розіграють «Динамо» та «Шахтар», вже виставили у вільний доступ. Звісно ж, без уваги футбольних вболівальників часу не залишилась. Це київські динамівці здіймають суперкубок над головою. Насправді історичний та омріяний трофей. Наймолодший на теренах України. А це вже він у нашій ратуші. Організатори розповідають, спеціальний транспорт курсуватиме навіть вночі, аби довести фанів до арени Львів та потім забрати додому. Використають ту ж систему, що й на концерті «Океану Ельзи». А гендиректор прем'єр-ліги Петро Іванов зауважує, завжди виставляли чашу на огляд фанів. Свободний доступ. Вільний доступ. От ви стоїте в кілька метрах від нього. Будь ласка, якщо ви хочете підняти його над головою, то вам треба бути в команді переможці. А так, кубок виставлений. В принципі, він буде виставлений. Все розповіли, пора й кубок людям показати. Охоронятимуть трофеї львівські леви. Один з них поповнює лави київського «Динамо», інший стає додатковим гравцем «Шахтаря». Примітно, що гірника вдягає Тарас Павлів, лідер карпатівських «Ультрас». Вони разом з друзями з Києва, Донецька, Ужгорода та навіть Криму за 4 години до матчу розпочнуть величезний марш, який матиме глибоке значення. Єдність України, цілої України, не тільки там якихось певних клубів чи певних регіонів, а Україна єдина від заходу до сходу, від півночі до півдня. Кубок тільки-но виставили, а охочі вже сформували чималу чергу. Я вболіваю за «Динамо» вже з 5 років і наразі всі ці роки я мрію, щоб «Динамо» могло виграти цей кубок. На фотосесію ходять сім'ями. Цікаво, що не завжди батьки ведуть дітлахів. Буває і навпаки. Люблять футбол вже? Так. А в такому малому віці за кого вболіваєте? Я вболіваю за Ювентус і Карпати разом. До напливу вболівальників волонтери готові.
кубок всього 4 дня, а це Кубок України. Таке велика подія у Львові. На відстані витягнутої руки чаша стоятиме до неділі, а сам суперкубок «Динамо» та «Шахтар» розіграють у вівторок о 9 вечора на арені Львів. Стадіон, до слова, на поєдинок чекає. Хоч вже. Ну, я вам чесно скажу, що по клінінгу там домити треба. Віталій Кулачковський, Олексій Шелковий. Головні новини Львова. Львівські ватерполісти у півфіналі Кубка України. Динамівці легко розібралися із харківським ХПІ. Підопічні Ігоря Зінкевича завершили поєдинок проти харків'яни з рахунком 17-5. Набравши 6 очок у 2 матчах, львів'яни посіли перше місце у своїй групі. Увечері після матчу харківського «Слобожанця» проти маріупольського «Іллічівця» динамівці дізнаються ім'я наступного суперника. Півфінал Кубка відбудеться у п'ятницю. І один суперник неприємний, і другий. Все одно треба боротися до кінця, і це кубок, тут помилок не може бути. Якщо в чемпіонаті помилки ми виправили, з самого початку ми почали погано, то тут на помилку розраховувати ми не маємо права. Це все про спорт на сьогодні. Для вас ще далі курси валют і прогноз синоптиків. На все добре. Боротьба в правовому полі. Перша приватна броварня звернулася до Служби безпеки України, аби та її перевірила. Напередодні у центрі Львова та Києва з'явилися анонімні листівки, у яких одного з найбільших українських виробників пива звинуватили у фінансуванні сепаратистів. Ми також добровільно, з власної ініціативи, скерували заяву до Служби безпеки України, як того органу, який, ну, одним завданням якого є боротьба з тероризмом, власне, щоб цей орган провів перевірку щодо нашої діяльності. У центрі Львова правоохоронці затримали 3 чоловіків, які розповсюджували листівки з дискредитацією. Дані особи були доставлені в Галицький райвідділ міліції, 2 з них були неповнолітніми, 1 повнолітній, 72-го року народження. Вони пояснили, що вони, не вникаючи в зміст даних листівок, просто отримали грошову нагороду, а саме 400 гривень. Нам запропонували гроші. Суть не вникав, що там було написано. Тепер розумієш, що то було неправильно. Львів'яни підозрілим листівкам віри не ймуть. Кажуть, акція абсолютно абсурдна. Так, я бачила цю листівку, я в цю інформацію не вірю. Я вважаю, що це неправдива інформація. Компанія-виробник пива вперше зіткнулася з такою запланованою спробою дискредитації, проте у відповідь діють цивілізовано і правовим шляхом. Використовуючи всі надані нам законом способи захисту, ми звернулися до органів прокуратури, до Генеральної прокуратури України, а також прокуратури Львівської області з заявами про проведення перевірки законності таких дій, поширення неправдивої інформації. Після проведення розслідування, кому вигідна дискредитація компанії, його результати оприлюднять. Обираєте квартиру? «Екодім» пропонує сучасні доступні квартири в будинку на вулиці Інструментальна, Мазепи, від надійного забудовника у Львові. «Екодім» – 247 0007.